В ефірі телекомпанії «Круг новини», в студії Тетяна Сарнацька. Вітаю вас. Сьогодні в випуску. Дорога халтура за бюджетні гроші. Одна із сумнозвісних гойдала Геннадія Труханова на Грицькій площі знову зламалася. На засіданні земельної комісії міста розгорівся скандал. Одесити продовжують вимагати зниження тарифів на опалення. 392 одеських класів тепер навчатимуться дистанційно. З них 245 через коронавірус, ще 141 через інші респіраторні захворювання. 6 класів пішли на видалення за заявами батьків. Не займаються лише взагалі у двох закладах – навчально-виховному комплексі номер 13 та школі номер 16, повідомляють у прес-службі мерії. У дитсадках закрито 20 груп, 18 через ковід і лише 2 через інші захворювання. Одесити продовжують вимагати зниження тарифів на опалення. На протест вийшли люди, будинки яких не обладнані лічильниками теплової енергії. Через це мешканці мають платити за обігрів свого житла понад 100 гривень за квадратний метр. У неділю біля пам'ятника апельсину на бульварі Жванецького було холодно та багатолюдно. Здебільшого сюди прийшли мешканці невеликих будинків, розташованих в центрі міста. Одесити отримали платіжки за опалення, цифри в яких просто шокували людей. 5-6 тисяч гривень на місяць – саме стільки доведеться викласти зі своїх кишень людям, чи доходи не співмірні з такою сумою. Виживаємо і не хочеться виживати в цій країні. От виникає питання, а стоїть цю країну розвивати, захищати, коли от таке обращення. Були, так, тяжкі, але помірні, я мог оплачувати. Ну, зараз просто я не буду оплачувати. Люди возмущаються, як ми можемо оплачувати. У нас, во-первых, якщо навіть йшов би вопрос ставити ці счетчики, у нас немає підвалу, у нас фундамент. Фундамент получается, ну, ниже уровня земли. У нас нет подвала, и там ставить негде. Вот. Теперь, когда нам озвучивали, какие сейчас цены на эти счетчики, так мы тоже их не потянем. В комунальному підприємстві теплопостачання міста Одеса кивають на закон 1060, який передбачає встановлення лічильників у підвалах будинків за рахунок самих споживачів. А якщо ні, то тариф за опалення буде 110-120 гривень за квадратний метр. Як вирішиться дана ситуація, поки що не зрозуміло, як і те, звідки одеситам брати такі гроші. У міськвиконкомі вустами керівника комунального підприємства лише вкотре процитували нові правила розрахунків за опалення. Міська влада звикла безкарно марнувати бюджетні гроші і жодної відповідальності за це не відчуває. Недбалість чиновників мерії та халтури бізнесменів щорічно обходиться одеситам багато мільйонів гривень. Одна з гойдалок на Грицькій площі знову зламалася. Тепер вже зовсім. Встановили їх у 2018 році. В рамках громадського бюджету на це дуже спірне серед центральної площі задоволення витратили майже 1,5 мільйона гривень. І, звичайно ж, представили як турботу влади про городян та велике звершення у справі європейського благоустрою туристичного центру. Одесити прозвали гойдалки навіть не золотими, а діамантовими. Через кілька тижнів після установки почали відламуватися ручки. У 19-му році – дві поломки. У 20-му – у двох з чотирьох гойдалок не вистачало ручок. Металеві частини покривалися іржею. Покриття сидінь лопалося і рвалося. Зараз знову потрібний ремонт. Хто платитиме? Компанія, яка зробила халтуру? Чиновники мерії чи одесити зі свого міського бюджету? До речі, про компанію, яка поставила гойдалку. Її директора ще з 20-го року судять за розкрадання бюджетних коштів. Серед обвинувачених у справі також колишній директор департаменту міського господарства Олександр Козловський. Їх підозрюють у махінаціях на 600 тисяч гривень при установці таких же гойдалок в Аркадії. Гучним скандалом завершилося засідання земельної комісії міської ради. Народний депутат України Артем Дмитрук оголосив комісію незаконною та викликав поліцію. Постійну комісію міської ради з питань просторового розвитку, землеустрою та регулювання земельних правовідносин утворено на грудневій сесії міської ради замість комісії з питань землеустрою та земельних правовідносин. Мета – переформатування органу, зміна складу. Шести членів, троє від партії мера «Довіряє ділам». У тому числі Олег Бриндак – підсудний у земельній справі зі збитком у 689 мільйонів гривень.
У складі комісії немає двох представників опозиційної платформи «За життя». На це та інші порушення вказав колишній член комісії Володимир Корнієнко. Комісію я вважаю нелегітимною і незаконною. Вона взагалі створена з порушенням регламенту і закону о місцевому самоуправлінні. Тобто не соблюдені ні протиквотні принципи, і, відповідно, взагалі комісія створилася непосередньо на сесії за 15 хвилин до початку. Об этом не знали ни депутаты, ни фракции. Соответственно, у нас там даже нету двух представителей, как должно быть, всего лишь один. Повестка вовремя не была опубликована на сайте. А то, что было опубликовано, вообще повесткой назвать сложно, потому что там не было расшифровки всех вопросов. То есть не было перечня именно тех лиц, которые будут рассматриваться, ни юридических, ни физических, что, в принципе, тоже неправильно и незаконно. На численні прохання одеситів на засідання комісії прийшов народний депутат України Артем Дмитрук. Люди по 5 років ждуть, щоб їх вопроси розглянули. Вони не доходять до земельної комісії. Я хочу. Ви не можете поставити на голосування ні один вопрос, тому що дана комісія вважається нелегітимною і незаконною. Щоб перешкодити проведенню засідання, Артем Дмитрук викликав поліцію. Це та комісія, основний чорний доход, один із основних чорних доходів Гени Труханова, його банди. Земельна комісія не состоялась в третій раз і була перенесена на вторник. Сьогоднішня земельна комісія почалась з нарушенням регламенту і закону в багатьох моментах. Іменно тому я, як народний депутат, мої помічники прийшли и пытались донести главе земельной комиссии Олегу Брендаку, который находится на данный момент под следствием, вышел под залог, что они сейчас делают противозаконные действия и совершают преступления. Эту позицию мы донесли и комиссию перенесли на вторник. Что дальше? Мое основное требование, чтобы земельная комиссия собиралась как положено за 3 рабочих дня, выставляла об этом соответствующие документы, и чтобы в порядке дневном земельной комиссии были исключительно вопросы одесситов, по ихнему, по внутреннему, вопросы физиков. Мы должны решать вопросы одесситов, а не ваши шкурняки. Пряма трансляция засідання земельної комісії була прервана, а потім навіть цю частину, очевидно, за вказівкою начальства, прес-служба зробила недоступною широкому загалу користувачів. Мерія вирішила приховати від народу свою ганьбу. Держпідприємство «Одеський порт» виставив на продаж плавучий док і планує заробити не менше 15,5 мільйонів гривень на його продажі. Відповідне оголошення опубліковано на сайті «Прозоросейл». Йдеться про об'єкт «Плавдок номер 4». До нього додаються 18 здвоєних кіл блоків. Стартова ціна лота – 15,5 мільйонів гривень. «Плавдок номер 4» збудували в 1974 році на Ілічівському судоремонтному заводі. Довжина його 168 метрів, ширина – 41 метр, будівельна вантажопідйомність – 15 тисяч тонн, висота понтона – 4,5 метри. У квітні 2007 року док разом з іншим майном Одеського судоремонтного заводу номер 1 прийняли на баланс Одеського порту. У 2011 році плавдок номер 4 вивели із експлуатації, а 2012-го під час сильного шторму він зірвався з місця і мало не врізався у причал нафтогавані. Аварію запобігла служба охорони порту. У 2013 році док відремонтували та знову прийняли в експлуатацію. Але вже у 2017 році свідоцтво про придатність доку до плавання не продовжили, після чого керівництво порту почало готувати документи для його продажу. 22 січня в Україні святкується День Соборності – дата воз'єднання лівобережньої та правобережньої частин країни. На честь цього в Одесі пройшли марш та покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. У заході взяли участь військовослужбовці, представники духовенства, представники обласної та міської влади. Біля пам'ятника Дюку де Рішельє близько 400 курсантів військових навчальних закладів вишикувалися в ланцюг, сформувавши слово «разом». Про це повідомив кореспондент Української служби інформації. Як розповіла одна із організаторів заходу Наталія Михайленко, цього року особливість акції у тому, що учасники зробили фігуру зі слова
словом «разом» за мотивами малюнка художника Микити Тітова. Головне наше посилання у тому, що в День Соборності ми разом, а разом ми сила, зауважила активістка. Нагадаємо, що у 2013 році біля Дюку об'єдналися у сині-жовті групи. У 2014-му зробили ланцюг на Потьомкінських сходах. Потім були малий герб України, тризуб із тисячі свічок та карта України, в яку, взявшись за руки, вишикувалися учасники акції. В одному із залів Одеського літературного музею з'являться рукописи, кепки, дорожній будильник, ручка та фляга письменника Михайла Жванецького. Все це передала у дар музею дружина сатирика Наталя. Про це повідомляє Всесвітній клуб одеситів. Тепер можна буде побачити, як писалися Борис Годунов, Лист Джинсі, Доля сатири, а також що носив Михайло Михайлович. Ставки у парку Перемоги вкрилися товстим шаром льоду. Одесити не втрачають такої можливості та виходять покататися на безкоштовній ковзанці. Хтось приходить на ставки зі своїм спорядженням, ковзанами, ключками та санками. Катаються переважно на середніх водоймах, а всередині, де знаходяться качинні будиночки, відніються ополонки. Нагадаємо, минулої зими під кригу на ставках парку провалилося кілька відпочиваючих. У Одеському зоопарку поповнення. Нещодавно тут народилися єгипетські літючі собаки. Малята вже самостійно літають та їдять. Летючі собаки відносяться до загону криланів і дуже схожі на кажанів. Ось тільки вони значно більші за прототип Бетмена. Довжина тіла досягає 40 сантиметрів, а розмах крил може дорівнюватися 1 метру 70 сантиметрам. Летючі собаки ведуть нічний спосіб життя, хоча дехто з них активний і вдень. Єдине, на полюванні вони вибираються, як правило, вночі. Вдень намагаються не з'являтися, адже не помітити собаку, що летить, з розмахом крил близько 2 метрів майже неможливо. І така популярність небезпечна для крилатих собак, які славляться ще й своїм ніжним смачним м'ясом. Харчуються вони переважно фруктами. Комах їдять лише деякі з них, і це вважається легким відхиленням, адже за своєю природою летючі собаки – справжні вегетаріанці. Дихають вони так само, як і звичайні собаки, висунувши язика. І дуже люблять полизати руки, випрошуючи смаколики. Побачити летючих собак можна в акватераріумі Одеського зоопарку з 9 до 17 години. Одеський обласний центр української культури презентує виставку Вікторії Кравченко «Перші кроки на шляху до майстерності». 17-річна Вікторія – студентка Одеського художнього коледжу імені Грекова, дочка відомих акварелістів, народних художників України Галини та Анатолія Кравченка, зазначає кореспондент Думської. Тато з мамою регулярно брали Віку на пленери. І ось результат. Дівчинка цікаво проявляє себе у мистецтві, при цьому не копіюючи своїх батьків. Вікторія акварелью теж працює, а ще на виставці показала свої картини маслом. Наприклад, пейзаж «Кордон свідомості» та вітражі, а також малюнки вугіллям, колажі, гора експресії. Вікторія Кравченко – учасниця міжнародних, всеукраїнських, міських та обласних виставок. Неодноразово ставала лауреатом міжнародного конкурсу дитячого малюнку. Брала участь у 12-й всесвітній виставці акварелі у Фабріано, Італія. Є учасницею всеукраїнської програми «Золотий фонд нації. Україна, Європа, світ». Наш випуск новин добіть кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я вам бажаю тільки хороших новин. До зустрічі! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 25 січня в Одесі похмуро, невеликий сніг. Вітер північний 6-13 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-5, вдень 3-4 градусів морозу.